Доброго ранку, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернелевська, у Хмельницькому на службу 102 надійшло 76 викликів. За словами Людмили Чернелевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 49 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру. Лідія Ланкевич, народилося троє дітей – один хлопчик та дві дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 400 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. Марш за права тварин вдруге відбувся у Хмельницькому. До маршу долучилися 50 учасників. Про це розповіла співорганізаторка заходу у Хмельницькому Анастасія Козак. За її словами, хода відбулася за ініціативи руху U-Animals «Марш всеукраїнський». Подібні акції відбуваються у 24 містах України. Серед основних вимог – це заборонити використання тварин у цирках, надалі безпосередньо зачинити дельфінарії, які не мають доступу до морської води, не вбивати тварин заради хутра, безпосередньо можливість створення зоополіції. Роздаємо стікер-паки, які привертають до цього увагу, і безпосередньо, що немаловажливо, підписуємо універсал, який вимагає дотримання від нашої влади, від Верховної Ради України в подальшому підтримки цих наших вимог, цього маршу. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!